все. Все, хорошо. Так, пункт 1.8. Пункт 1.8. Розв'язування систем лінійних рівнянь. Методом Гаусса. Розв'язування систем лінійних рівнянь методом Гаусса. Мені завжди подобається, ось якщо дошка мокра, отак трошки подмухати, хопа. Дивіться, бачите? Досить. З фізики. Розв'язування систем лінійних рівнянь методом Гаусса. Так, дівчатки і мальчики, значить означення 10, воно лежить на вас. Зараз я просто вам його зачитаю, мається на увазі конспектування, лежить на вас. Я вам зачитаю і поясню, в чому зміст цих означень. Так? І так, перше, матриця, всі елементи якої є нулями, називається нульовою, позначається через О велике, ну коротше, або нулик, або як-небудь. Що інтуїтивно має відображати її назву. Нульова матриця. Зрозуміло? Так, рухаємось далі. Оце важливе поняття. Ступінчаста матриця. Так? Наша ступінчастою матрицею називається матриця, яка задовольняє такі умови. Таких умов дві. Перша. Якщо в битому рядку перший відмінний від нуля елемент стоїть на житому місці, то в наступному і плюс першому рядку на перших жі місцях стоять нулі. І друга умова, якщо кожен елемент цього рядка дорівнює нулю, то кожен елемент наступного і плюс першого рядка, якщо він, звісно, є, також дорівнює нулю. Розуміло, так? Да? А тепер показуємо на прикладах, що означає, так, я мабуть десь ось тут, що означає ступінчаста матриця. От у нас є матриця, і починаємо. От перший рядок 0, 0, там, наприклад, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і все. Цьому, да? От у нас перший рядок нулі, перший ненульовий елемент стоїть на третьому місці. Що це означає? Що в другому рядку на перших трьох місцях у вас обов'язково стоять нулі. Наприклад, тут може стояти там 2, там далі 4, 3, 5, 1. Знову ж таки, у вас в другому рядку перший ненульовий елемент зустрічається на четвертому місці, значить в третьому рядку у вас ідуть 4 нулі. Може бути і 5 нуль написаний, але обов'язково під цим першим ненульовим елементом обов'язково йде нуль. Зрозуміло? Там, наприклад, там що, ну, давайте візьмемо 4, 2, 1. Да, ну, тут навіть може бути, ще десь може бути 0, да, там, наприклад, 4, 2, 0. Там і так далі. Да, наступним там може бути який рядок, там 0, 0, 0, 0, 0. І тепер вже, дивіться, перше нульовий де, ось четвірка це в шостому стовпчику, да, перші 6 нулів. Далі може бути там теж 0, а тут, наприклад, 1. Да? Може бути 0, 0, 0, 0. Якщо є ще один рядок, то він обов'язково буде який? Нульовий. Нульовий. І якщо є ще один рядок, то за пунктом номер 2 він буде який? Нульовий. Нульовий. Він обов'язково буде нульовий. І тепер ще дивимось. Значить, на що ми маємо подивитися і звернути увагу? На те, що як собі уявляти ступінчасту матрицю. Де легко і просто. Ось подумки малюємо по ненульових елементах. Усі побачили, так? Да? Да. А чи може А1.1 бути не нулем? Може. Я вам написав найгірший випадок. Тобто не обов'язково, щоб у вас перший елемент першому рядку був не нульовий. Він може бути нульовим. Це насправді правилами не заборонено. Хорошо, є питання сьогодні? Нема. Так.
це ми з вами поговорили про ступінчасту матрицю. Наш перший ненульовий елемент в рядку ступінчастої матриці називається ведучим елементом. Тобто оті 3, 2, 4, 1, які стоять ось цих на цих сходинках, да? Ось. Вони називаються ведучим елементом. І множина ведучих елементів утворює так звану головну діагональ. Ця головна діагональ відрізняється від головної діагоналі визначника. У визначниках головну діагональ утворюють елементи, які стоять на місцях з однаковими індексами. 1, 1, 2, 2, 3, 3. А тут саме ота, де ступінчаста. Так? Далі. Ступінчаста квадратна матриця називається трикутною, якщо кількість елементів на її головній діагоналі збігається з порядком матриці. Ну, от, приклад трикутної матриці буде який? От приблизно такий. Да? Ось у вас тут стоять нулі, ну це третього порядку. Да? Тут 4, 2, 3, а тут все, що завгодно. Да, це трикутник. Наше кі... А це 4, 2, тут все, що завгодно, а тут нулі. Ось вона і, яка буде? 3 на 3. 3 квадратна, але вона трикутною не буде. Да? Ну, ще, скажімо так, для розуміння, якщо я тут допишу нульовий рядок, то вона все одно буде трикутна. А ця трикутною не буде. Що допишу я нульовий рядок, що приберу я нульовий рядок. Зрозуміло, так? Да? Так, ще що нас цікавить із цього. Трикутна матриця називається діагональною, якщо всі елементи, які стоять, які не стоять на головній діагоналі, дорівнюють нулю. То побачимо ось так. Наша діагональна матриця це яка? Ось у вас є там 4, 2, 3. Ось по головній діагоналі стоять елементи, а поза головною діагоналю всі елементи нулі. Це діагональна матриця. Третього порядку. Так? І врешті-решт одинична матриця – це діагональна матриця, які по головній діагоналі стоять нулі. Тобто матриця має бути квадратною, і по головній діагоналі стоять одиниці. Я сказав нулі – одиниці. Значить, ще на що звертає вашу увагу? Нульова і одинична матриці, вони… Ну, з часом вони вам стануть інтуїтивно зрозумілими, чому саме от так. Ну, нульова матриця взагалі зрозуміла, чому. А от одинична матриця інтуїтивно трошки незрозуміла. От той студент, який буває недовчив, питаєш, ну, хорошо, а напишіть мені одиничну матрицю. Він пише матрицю, в якій усі елементи одиниці. Було таке, так, да, колись? Ні, не було. Ну, були студенти, які так і писали. То це помилка. Одинична матриця, вона має бути діагональна. По діагоналі стоять одиниці, а поза головною діагоналю – нулі. Так, це зрозуміло. Так? Так. Аж приклади я вам написав. І тепер теорема номер 2. Одна з найцікавіших теорем, які у вас зустрічаються в цьому курсі. Ну, насправді, усі теореми, які зустрічаються, вони цікаві. Вони цікавіші. Ну, це... Значить, теорема номер 2. Кожну матрицю шляхом елементарного перетворення над рядками можна звести до ступінчастого вигляду. Значить, кожну матрицю шляхом елементарного шляхом елементарних перетворень над рядками можна звести до ступінчастого вигляду. Кожну матрицю шляхом елементарних перетворень над рядками можна звести до ступінчастого вигляду. Значить, ну, скорочено це можна написати як? Якщо у вас є матриця А, то ви можете шляхом елементарних перетворень над рядками
і звести доступ іншої матриці, там якоїсь аштри. Да? Шляхом елементарних перетворень над рядками. Доведення. Що? Доведення проводиться методом математичної індукції по кількості рядків в матриці А. Наше, що ще слід сказати? Наше, перше, матрицю А ми можемо вважати, що вона є не нульовою. Так? Чому? Бо нульова матриця, вона за значенням ступінчастої матриці, так є ступінчаста. Вона там виконується для неї другий пункт. Так? І ще наступна база індукції, тобто коли кількість матриця складається лише з одного рядка, також очевидно. Да? Чому? Тому що вона вже є ступінчастого вигляду. Тобто перше, вона матриця не нульова, значить там є не нульовий елемент, і, значить перший не нульовий елемент дасть вам сходину. Оцю. Є питання з цього приводу? Немає. Значить, тепер далі ми розглядаємо матрицю А, в якій М рядків більше за 1, да? Тобто не менше, ніж 2. І що ще? І давайте її спробуємо зобразити, намалювати. Матрицю А. Саме-саме загальний випадок. Матриця, яка не може зустрітися. А саме-саме загальний випадок виглядає таким чином. Декілька перших стовпчиків у вас можуть бути нульовими. Декілька перших стовпчиків. Наші дівчатки, мальчики, ще звертаю вашу увагу. Я зараз вам намагаюся це пояснити, скажімо так, можливо, десь на прикладах для розуміння. Формальна сторона відображена в електронному конспекті, тобто відкриваєте і переписуєте формальну сторону, кому треба. Я просто, щоб ви розуміли суть цього доведення, щоб вам легше одно сприймало. Наше, дивіться, ось іде декілька перших стовпчиків, які точно нулі. І от є третій стовпчик, наприклад, от у нас третій стовпчик, який вже буде не нульовий. Тобто, але знову ж таки може так трапитись така халепа, що перші декілька ряд елементів в цьому ненульовому стовпчику все одно будуть нулями. Значить, тут у вас стоїть якийсь елемент зірочка, який не нульовий. І далі насправді мене не цікавить. Я от малюю такі хрестики, що означає, що мене не цікавить, який там стоїть елемент. І що стоїть ось тут, мене поки що також. Я думаю, ось так хрестиками. Що стоїть після того, мене не цікаво. Тобто є матриця, може трапитись так, що в перших декількох стовпчиках у вас стоять нулі. Є перший ненульовий стовпчик, але в цьому ненульовому стовпчику перший ненульовий елемент він може не стояти на першому місці. Зрозуміло? Тоді ми робимо таке елементарне перетворення. Перше елементарне перетворення міняємо місцями. От конкретно в цьому випадку перший стовпчик і третій. Да? Для чого? Для того, щоб перший ненульовий елемент в першому стовпчику стояв на першому місці. Аж тоді що я отримую? Я отримую матрицю ось таку. Значить, у мене тут стоять перші два стовпчики нульні. Тепер ось цей елемент, він у мене стає яким? Третьому стовпчику перший елемент. Він у мене стає не нульовим. Так? Не нульовим. Я навіть можу його... Ну ладно, я думаю, ви... Все зрозумієте. Далі в мене йде все, що завгодно. Ось так, так?
Ось. Чого я добився? Першому елементарному. А зв'язочка повинні бути 2 нуля. А мене це вже не цікавить. Ви молодці, правильно, там має бути, ну, от, якщо так, як я написав, то 2 нуля, але це не принципово. Це вже ніякої ролі не відіграє. Суть полягає в тому, що оцей нульовий елемент, він закидається на перше місце. Так? А от тепер наступний крок, він складається з декількох елементарних перетворень, а саме, якщо в мене тут стоїть елемент, то я можу на місці оцих хрестиків, я їх обведу в кружечок, на місці оцих хрестиків зробити нулі шляхом третього елементарного перетворення. Да? Тобто, якщо в мене тут стоїть B1, наприклад, тут стоїть B2, тут стоїть B3, тут стоїть B4, тут стоїть B5, то як я отримую нулі? Перший рядок множу на мінус B2 поділене на B1 і додаю до другого. Правильно? Мінус B2 на B1 і додаю до другого. Чому я можу таке зробити? Тому що цей елемент B1, він не нульовий у мене. Я його так і робив, щоб він був не нульовий. І тоді дивіться, що в мене виходить? Після цих елементарних перетворень моя матриця набуває якого вигляду? 0, 0, зірочка, не нульовий. Тут іде у мене далі все, що завгодно, 3 хрестики. Тут у мене 0, 0, 0, 0, 0, так, там скільки? 5 рядків, так було? 5 рядків. Ну і там посередині також рядки. Чому я зараз не написав, чому я там не писав хрестики, зараз дізнаєтесь. Тобто там вони стоять. Тобто дивіться, що я зробив. Я звів матрицю шляхом елементарних перетворень до такої форми. Так? А тепер дивіться, отут, от де я не намалював хрестики, ось тут можна вважати, що стоїть якась матриця B. Ось тут стоїть матриця B. Що можна сказати про матрицю B? По відношенню до матриці А. Що з нею відбувається? Матриця – це таблиця чисел, так? Тобто, що? Ну, воно то да, але нас цікаво, що? Ми що робимо? Проводимо доведення методу математичної індукції по кількості рядків матриці А. Значить, а матриця B, як до цього, яке відношення має до цього? У неї на один рядок менше, ніж матриці А. Правильно? А значить для неї що виконується? Припущення індукції. І значить існують елементарні перетворення, які матрицю B зводять до ступінчастого вигляду. Правильно? Єдине, що це існують перетворення матриці B. А як вони відображаються на перетворенні матриці А? Та легко і просто. Оскільки у вас ось тут стоять нулі, то будь-яке елементарне перетворення матриці B на матриці А, крім частини матриці B, ніяк не відображається. Якщо я поміняю місцями 2 рядки, то в мене поміняються місцями ці нулі, але насправді вони залишаться на місці. Да? Якщо я додам до якого-небудь рядка інший рядок, то в мене до нуля додасться нулі, і нулі залишаться на місці. Зрозуміло? А за припущенням індукції в мене є елементарний ланцюжок елементарних перетворень, які матрицю B приводять до ступінчастого вигляду. Побачили? Значить, що це означає? Теорема доведена. Всі побачили? У кого є питання? Хто не бачив, що теорема доведена? Да. Там куточку лівому верхньому матриці B. Там теж має бути, значить, лівому. Має нульовий елемент бути. Мене вже не цікаво, що в матриці B. А як же ж тоді можна її перевести до ступінчастого вигляду, якщо там нульовий елемент? Так само, як і матрицю А. То там десь має існувати не нульовий елемент. Там може і бути всі нулі. А нульова матриця вона завжди ступінчаста. Так, все? Всі питання вичерпані. От така собі красива теорема.
Так, я з вашого дозволу оце підітру, оці фототарні перетворення, витру з дошки. Так, і переходимо до наступних означень. Наша система лінійних рівнянь називається ступінчастою, якщо є розширена матриця, є ступінчастою. І система лінійних рівнянь називається трикутною, якщо трикутною є її матриця коефіцієнтів, тобто без стовпчика він не читається. Так, значить тепер дається, в чому сила теореми 2? Сила теореми 2 в тому, що ми можемо це зробити з будь-якою матрицею А. Зокрема, якщо ми під матрицею А маємо на увазі розширену матрицю системи лінійних рівнянь. І це означає, що на цій теоремі 2 ґрунтується метод розв'язання системи лінійних рівнянь. Метод Гаусса, розв'язання систем лінійних рівнянь, або метод послідовного виключення невідомо.